Книжечка А, Б, В. А, Б, В. Мрррр. А, Б, В. Хто у книжечці живе? Мрррр. Цієї книжечки не маю. Просто так розповідаю. Непроста моя розмова. Кожна буква має слово. А за словом друге слово. Це і є розмовна мова. Час даремно не втрачаймо. Вчити букви починаймо. А – акула зубата. Б – білочка хвостата. Правильно. В – ворона крилата. Г – гуска гугнява. Ха-ха-ха. Г – гава роззява. Правильно. Д – хто? Дятел дзьобатий. Е – ему цебатий. А – є. Єхідна хитренька. Ж – жаба. Жаба маленька. Правильно. З – хто? Хто? Зайчик зазнайчик. І – егикало гегикало. І – індик бундючий. Ї – їжачок колючий. Правильно. К – котик-воркотик. Л – лисичка-сестричка. Угу. М – муха-сплюха. Ани – носоріг-одноріг. Правильно. О – оленя красиве. Так. П – песик галасливий. А р – р – рибка тиха. А с – хто? Слон і слониха. Ти. Ти. Тигр шалений. У. Удав зелений. Правильно. А ф – фазан пан. Х – ховрах багатий. Ц – хто? Цап бородатий. Ч – чапля мила. Угу. Ш. Шиншила. Правильно. Щ. Що? Щур дивак. М'який знак. Так. Ю. Юрок. Пташечка метка. Я. Ящірка прутка прутка. Ось компанія яка. Щоб когось спіймати, треба вміти читати.